Із колишнім викладачем кафедри соціології Запорізького національного університету Олегом Бондаренком журналісти Суспільного зустрілись біля Запорізької обласної клінічної лікарні, де він зараз отримує медичну допомогу. Каже, шпиталізували до відділення нейрохірургії 1 березня через погіршення самопочуття. Зі струсом мозку, з численними травмами, ви бачите, от, зір впав, дуже погано бачу, офтальмологія. Ну, тобто, проходжу таке комплексне лікування. За словами Олега Бондаренка, житель сусіднього будинку у селищі Балабаному по вулиці Шкільній здійснив на нього безпідставний напад. Це його особиста неприязнь до мене, яка проявилася 28 лютого, у нього був день народження, і він напав зі своїми друзями на мене біля моєї автівки на вулиці. Автівка в крові, там, ну, експертиза є, і зараз же сьогодні брали кровну експертизу. Тому, ну, така справа. Просто такі дії депутата місцевої ради, а він депутат Кошугумської ОТГ, вони є суспільно небезпечними. Олег Бондаренко написав заяву до поліції та чекатиме розгляду справи у судовому порядку. Проте разом із цим готує звернення до голови обласної державної адміністрації, Кошугумської селищної ради та представників депутатського корпусу обласної ради з проханням взяти ситуацію з побиттям під особистий контроль. Не може така людина бути депутатом. І я думаю, що Кошугумська рада, Кошугумської ОТГ повинна це питання вирішити. Не може ця людина бути депутатом і здійснювати такі напади на людей, і ще й групою осіб, розумієте? Журналісти Суспільного сьогодні зустрілись із Владиславом Растворцевим, аби той прокоментував ситуацію. Депутат сільради каже, конфлікт із сусідом триває близько 15 років та має суто побутове підґрунтя. В той вечір пан Бондаренко, він знаходився в алкогольному сп'янінні. Так, це можуть підтвердити свідки, які це бачили. В той вечір, так, коли я відмічав своє день народження, до мене прийшли мої товариші. Ми стояли біля двору, стояли, сміялися, балакали за своє. Ні з того, ні з цього почались знову провокації, нецензурна лайка. Вийшов пан Бондаренко, так, і із-за цього весь конфлікт і переріс, напевно. На даний час я не можу пояснити, чому це так трапилося. Владислав Растворцев додав, що спробує владнати конфліктну ситуацію особисто із сусідом. Буду намагатися якимось чином шукати діалог. Діалог, тому що для мене досі є незрозумілим, як, на якому фоні взагалі пан Бондаренко так вчинив. Валентин Пересипкін, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.